за що я вдячна своїй вчительці, що в неї ось така посмішка. І вона тепла, така ніжна, як сонечко. А я за терплячість. Якщо я щось не розумію, то вона мені знову і знову це повторить. Я дуже люблю футбол. І мій тренер навчив мене, що в спорті головна сила та витривалість. Моя вчителька показала мені, якими цікавими можуть бути книжки. Наша вчителька фізики проводить з нами багато дослідів та лабораторних робіт. І так школа стає дійсно веселою. Вчителька навчила мене, що я зможу зробити будь-яку задачу і навіть стати математичним королем. Мій вчитель історії навчив мене критично мислити та аналізувати. Я впевнений, що це лишиться зі мною на все життя. У мене є мета – стати провідним науковцем та прославити Україну в усьому світі. І я дуже вдячна своїм науковим керівникам та наставникам за те, що вони відкрили мені двері в цей світ та допомогли полюбити науку. Я вмію захистити свою думку та не боюся сказати правду. Мій вчитель, він такий же. Педагогічна праця особлива. Освітяни доторкаються своїм словом, своїми діями до душ і розуму молодого покоління. 2% населення, які становлять освітяни в Україні, формують 100% її майбутнього. Зі святом, дорогі освітяни! Дякую вам! Дякую!